В Україні стартували командно-штабні навчання Небесний щит щит-2016». Бойові літаки Міг 29 і су 24 відпрацювали елементи зльоту і посадки на автотрасі міжнародного значення «Київ-Чоп». Під час приземлення літаків рух на трасі перекрили. Пілоти завдання виконали, як зазначили в прес-службі Міністерства оборони за всю історію України. Такий елемент льотний склад виконує не вперше. Загалом у навчаннях візьмуть участь всі роди авіації, підрозділи зенітних ракетних та радіотехнічних військ. Будуть відпрацьовувати застосування військ у ході відбиття повітряного нападу противника та нанесення авіаційних ударів у відповідь.